ковчег прийняли. Ковчег у нас здесь? Такий, визові. Я тебе все знімаю. А це буде так ду-ду-ду-ду-ду на 2 минути. Це буде афіша, ну це буде афіша. Всім привіт, я Бокач Олексій. Я приймаю участь у міжнародному конкурсі розважальному серед молоді Ice Bag Challenge. Я прийняв виклики ще доволі давно від декількох людей, тому я хочу тепер скупити свою провину, але передати наступним людям, котрі там десь на задньому фоні сміються і щось роблять, це буде Чебирячко Олександр, це буде Шульга Владислав, а також це буде Лисенко Микола Петрович. Привіт всім КПАСу, це Владислав Єрман, тобто що Франція. О, приймаю виклик від Анни Солоної, вона десь там зверху зараз знаходиться. Передаю далі естафету Кондратенку Анатолію Миколаєвичу, Смородіну Іллі Павловичу, а також Маковецькому Сергію. Все,